Готівковий долар дешевшав упродовж минулого тижня. Так, за інформацією сайту Мінфін.com.ua, 10 лютого долар перетнув межу у 40 гривень. Його в обмінниках можна було придбати в середньому за 39 гривень 97 копійок, а в обмінниках Приватбанку за 39 гривень 80 копійок. За вихідні долар дещо зміцнився, повернувши собі ціну понад 40 гривень. Нагадаємо, що офіційний курс Національного банку України нині 36,57 копійок. Більше про коливання курсу долара говоримо із Раїсою Квасницькою, докторкою економічних наук, професоркою кафедри фінансів, банківської справи і страхування Хмельницького національного університету. Вітаємо, пані Раїсо, в ефірі на Суспільному. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Героям слава! Пані Раїсо, що стало причиною такого невеликого коливання курсу долара і його невеликого здешевшення? На сьогоднішній день я почну трошечки, може, не одразу з відповіді, а якби пояснення такого щодо того, що взагалі робить Національний банк України для того, щоб долар дійсно дешевшав або залишався на тому самому рівні. На сьогоднішній день, як ви знаєте, курс долара є фіксованим. Його утримують, хоча так і кажуть, що це штучне утримання, але це штучне утримання, воно досить ґрунтовно фінансово підтримується декількома, скажімо, інструментами, які використовує Національний банк України. Використовується, саме головне, це зафіксована досить висока облікова ставка на рівні 25% НБУ. Також іде боротьба з надлишковим профіцитом ліквідності банків, який на сьогоднішній день досить є висока і стимулює Національний банк України до підвищення відсотків банками. Крім того, звичайно, велика співпраця НБУ іде з Міністерством фінансів України щодо ОВДП, а особливо військових облігацій, підвищення їх дохідності і в такий спосіб саме ось такі три інструменти дають можливість збільшувати довіру до української гривні і в такий спосіб не підвищувати курс долара. Що стосується ось таких коливання є завжди на початку року, після свят, після того, як закриваються багато бюджетних програм і так далі, звичайно, іде, скажімо так, зростання долара, тому що йде продаж долара на міжбанківському ринку, закриття різних позицій. І при цьому саме більше коливання – це на готівковому ринку, це створюють самі громадяни, які, почувши щось, побачивши десь щось, одразу стараються купити, одразу стараються собі забезпечити певний економічний лаг в тому, що купують долар. Тому наразі, якщо говорити про те, який буде долар на 23-й рік, на сьогодні дуже важко сказати, ми віримо в перемогу, віримо в наші ЗСУ, однак війна. Пані Раїсо, на сьогоднішній день... Так. Ви згадали про ОВДП, облігації внутрішньої позики. Скажіть, чи достатньо дохідність пропонує держава стосовно цих облігацій? Чи можна зараз, чи розглядають, вірніше, громадяни України облігації як альтернативу купівлі валюти? На сьогоднішній день, по-перше, сама дохідність залежить від терміну, на який купуються ці облігації. Чим довший термін, тим, зрозуміло, вищий відсоток, який обіцяє держава обов'язково віддати, і то є законодавчо закріплено, і таким чином можна це отримати. Сьогодні від 11 до 18% можуть отримати при вкладанні в ОВДП. На сьогоднішній день досить багато купується
саме військових облігацій. Однак є така, ну, певна умова, наприклад, якщо хоче громадянин придбати вартість, номінальна вартість – це 1000 гривень, то дуже важко придбати простому громадянину. Чому? Тому що в багатьох банках, тобто є умова, це від 100 тисяч гривень купівля таких облігацій. Ось лише в такому питанні, ну, є певна проблема, яку, напевно, нашому керівництву і НБУ потрібно вирішувати. Ми звикли, пані Раїсо, що до повномасштабного вторгнення, в ті роки, які були до повномасштабної війни, гривня на початку року зміцнювалась через те, що в тому числі аграрії продавали валютну виручку, вони готувалися до початку нового сезону. Скажіть, на вашу думку, в цьому році якось впливає, можливо, зерновий коридор на курс долара до гривні? Звичайно, звичайно впливає. І, як бачите, коли зерновий коридор був відкритий, і одразу ми можемо сказати, що курс гривня зміцнилася по відношенню до долара. Однак, ви бачите, в кінці 2022 року порушення з боку рашистів щодо умов проходження по зерновому коридору, відповідно, і підвищення, і долара відбувалося. Ну, наразі Національний банк України, до речі, якби, ну, так презентує, що до вересня місяця 2023 року буде до, ну, курс долара ось такий, який на сьогоднішній день і вже був і презентований у вашій передачі, тобто таким чином 36,57, 36 гривень 57 копійок і до вересня. Чому вересень? Тому що вересень – це вже підуть відповідно врожаї, це піде, знову ж таки, можливість експорту зернових різних культур, і в такий спосіб тоді вже буде більш видніше, який буде долар. Якщо буде більше реалізації зерна, інших культур зернових, звичайно, буде і долар по відношенню до гривні буде, його вартість буде зменшуватися. 36 гривень 57 копійок – це офіційний банківський курс зараз, про який ви також згадали. Пані Раїсо, на вашу думку, чи впливає якось на економічну ситуацію в державі ось цей розрив між фактичним і офіційним банківським курсом? Ну, звичайно, впливає. Впливає в якому плані? Розумієте, на сьогоднішній день, якщо би відпустили повністю, НБУ відпустив плавання повністю курс долара, то зрозуміло, то в нашій ситуації, в ситуації війни, то могло би принести досить багато негативних результатів. І саме те, що НБУ тримає цей курс, адже дуже багато того, що пов'язано з економікою, воно реагує саме на офіційний курс. Ми говоримо про міжбанківські торги, ми говоримо про відповідно розвиток, надання допомог і так далі. Це все здійснюється на основі саме офіційного курсу, який затверджується НБУ. Що стосується готівкового курсу, я ще раз повторюсь, готівковий курс, звичайно, впливає, але в даному випадку, знову ж таки, НБУ дає можливість того, щоб ось цей ажіотаж не створився, тому що на готівковому ринку дуже часто, ага, зростає курс долара, швиденько потрібно, у кого є можливість придбати, якось щось це зробити. На сьогоднішній день головне це, щоб не було великого відтоку валюти, іноземної валюти за кордон. Тому що ця валюта потрібна нашій економіці, нашій державі для того, щоб боронитися і перемагати ворога, і відповідно, а потім потрібна буде для відновлення. Пані Раїсо, ви сказали, що важко спрогнозувати, як буде поводитися курс долара впродовж року, адже продовжується війна. А чи можна спрогнозувати на декілька тижнів?
Ну, знаєте як, на сьогоднішній день, якщо говорити, от, скажімо, на декілька тижнів, усі ті інструменти, які дають можливість, щоб долар не зріс, у НБУ і у банків є. І тому з боку саме регулятора, з боку комерційних банків, не мій прогноз, не має підвищуватися курс долара. Ну, якщо це коливання, ми самі знаємо, це все залежить, сам курс долара формується на банківських біржах, торгівля доларами і іноземною валютою. І виходячи з цього, не потрібно хвилюватися, долар буде залишатися в такому лагу, який він на сьогоднішній день є. Тому що і золотовалютні резерви на сьогоднішній день, на кінець січня, золотовалютний резерв визначений досить зріс 30 мільярдів. Доларів США, а на кінець 22-го він був 22 мільярди. Все ж таки 8 мільярдів – то є велика сума, яку вдалося ось зарезервувати. Ми отримуємо допомогу фінансову і з боку наших партнерів. На сьогоднішній день, ну на січень, на кінець січня, Євросоюз надіслав відповідно 3 мільярди. Навіть Естонія нам надала, от на кінець січня надала 50 тисяч доларів, як окрема країна. Тобто таким чином, є інструменти, які дають можливість не збільшувати вагому курс долара. Розуміло. Дякуємо дуже, пані Раїсо. Дякуємо, що долучилися до розмови в нашому ефірі. Це була Раїса Квасницька, докторка економічних наук. Ми продовжимо за мить.